Оце був я після армії, ми пішли були в Вільнюс, так от ми братові на авто. Ну, там служив в однім. Ну, за то зашли, там ще з цим бором служив, як колись центральний вермах. Ну, і там, як так, там все було, має так, має, ну, має достаток. Ну, і тут очередь, все авто, і кінчилися там, ну, ми стали всі тоді братям, босоножками. Ну, і ми там, вони кончилися, і москаль перед нас був, почав з нього говорити, так аж не є. Ну, ми розповілися, двоє говоримо, єднако. Навчили нашу бесіду, нас за руку відвела, у склад завела, то, що нам було треба, дала. І все було, але діло.